Харківсько-Полтавської єпархії, Вселенсько-Константинопольського патріархата. З вами українська, дійсно православна, дійсно церква, але вони забувають додавати, вірніше, не додають московського патріархату. Вони перебувають в сопричасті, в єднанні адміністративному з Москвою, але вони це заперечують, ми самостійно. Дійсно українська, так звана автокефальна, дійсно православна, але церква. Чому так звана автокефальна? Тому що вона, як би, де юрі, з точки зору, має право юридично зареєстровано в державі, але вона в церковному плані є в розколі. Але після зняття анафеми вже вона... Стоп, до цього ще дійдемо. Українська, да, православна, да, церква, да, но так званого Київського патріархата, самопроголошена, опять же ж, розкольники. Обиділи Філарета, вони пустили на посаду патріарха Совєтського Союзу, і, відповідно, а традиція була, як у римлян, всі, хто чаще всього Римом, це саме італьянці, як правило, на Папу Римська. Так і на, хто був екзархом українським, а це основне середовище кількістам, фінансам, потужнішим, віри. І тому, як правило, всі з України. Дійсно українська, греко-католицька, тому що вони східного обряду, але підпорядковано партії. Тому в цьому відношенні всі ці чотири церкви з точки зору канонів канонічні. Бо канонами, критеріями є визнання Святого Письма без всяких спотворень, отсюда кредо, символ віри, віру в єдину Бога ця, да. Як виглядають зовнішні обрядовості в філонях, мова, це є не принципово. Важно, щоб Слово Боже було без спотворень. З точки зору церковного єднання це визнають чи не визнають. Мало ли лірників ми бачили, а чи справді він лірник? А он може під маркою інструмент, що там дин-дин-дин, на самом деле, лиш би бабки йшли. І для нього це первинна. Тому процес йде по чому? Не було щастя, нещастя помогло. Зараз дуже сприятлива ситуація. І з понукою була дійсно справи політичні і дійсно безпеки. Тому що через церкву таке мутиться. Такое вытворяете, это как минимум 30-40% населения по команде будут побежал, да. И это дуже потужно. Не говоря же о финансы. Одна только Києво-Печерская лавра, еще месяца, более 100 тысяч ЮЕ отдает. Себе залишаю. Так что там такой коммерційний поток. И, відповідно, чому сразу ассоциация? Вторым питанием у парафиян, если они что-то хотят за какую службу, сколько это стоит? Нет прескурантов в християнстві. Є винагорода. Людина в силу своїх можливостей, в силу своїх потужностей винагороджує за. І, якщо має можливість, пожертвує на розвиток. Ваш побаранок, мого батька, забирав доцільство. Він категорично відмовився називати суму будь-яку. Однозначно. Скільки можеш, якщо не можеш, так, я йду за те спасити. Так. Тобто, якщо нічого не поклали в грошах, я не бачу треба. Вчора був похорон, навіть не піднімалось питання. Ми ховались нашу парафіянку. Непроста людина, але енергійна, ініціативна, це її і губило, там, непорозуміння. Але вона наша парафіянка. Якщо вона наша парафіянка, вона за ті роки, які була, вона вже стільки вкладала, що ставить питання, що вона повинна щось платити, не передбачається. Якщо людина как бы, нас приймає як сервісна служба, ну, тобто, яка надає ритуальні послуги, а в фінансових справах слово «послуги» передбачати обов'язково проплату. Якщо ми здійснюємо послуговий чин, про фінанси ми не ведемо. Якщо ви бажаєте і маєте можливість, і у вас є такий намір церкві допомогти, будь ласка. Тут є питання непрості. Ну, церква не може існувати, тому що це життя. Кадильниця, кадило, хрест, лада. Хрест. Все це є, да. Певна так називаємо собівартість. От у нас свічки бачили, да, там цифри намальовані. Це не є ціна. Це рекомендаційна пожертва. В більшості храмів незалежної конфесії, московських теж, ну я маю російських, там теж є стара традиція, коли свічки куча лежить, і рядышком читаться, чи баночка. Тобто ти кидаєш стільки, скільки кидаєш. Скільки
тобі треба, ти свічник береш. Наша задача забезпечити для здійснення своїх молитовних справ свічками. Скільки людина, якщо вона, да, там, наприклад, по традиції синодального російської церкви, коли це стало міністерством при Петі Первому, при Каті Второй, тим більше розміцнилось, там було чітко, в цьому плані є плюс. Там розписано, скільки стоїть хрещення, тра-та-та, я читав це ще посібник за 19 рік. Там чітко, скільки пенсії у священника, вот, не жирували. Тому в цьому відношенні кожен в силу своїх уже потужців. Чому? Тому що не було і не є, і не буде заборонено священнику займатися дотиковою якоюсь діяльністю. Но священнику заборонена міліція бойових, тобто військових, заборонена комерція і во владі виборної, призначальної. І тому, якщо ви дядьку побачили з елементами церковного облачення, який сидить раді, він повинен був вилучений. Заборонені бути, бо він порушив церковні канони. Я можу бути радником, я можу бути помічником, неофіційним, але ні в якому разі в виборах, як би я себе не вважав там лідером або каким-то там безпосередньо умельцем. Що конкретно вас цікавить? Вже визначено, коли він буде взагалі. Чому я виконав? Це не приймає в цьому процесі. Так. Я чому сказав слово процес? От ще місяць назад всі твердо вважали, що Філарет буде там вже. А вже на сьогоднішній день чітко визначено, Філарет не буде вибраний. Я такого не чув. Я такого чув, я ж просто контролюю. То, що Макарій, який ОПЦ керує, він однозначно, тому що його ніхто не запрошував, тому що він не особливо, чесно кажучи, здібний. Філарет був промоутером, тараном, бо це справа його компенсація, сатисфакція за те, що його обіділи. І він ще перед цим орав, не дай Бог слово українське, як і покійний Нікодім московський, харківський. Потім, тільки він вже, коли ближе к смерті, у нього через кожні 4, максимум 6 слів, ненька Україна, ненька Україна, спеціально підраховував. До того, не дай Бог, щоб ти слово українське в проповіді, не говоря вже в службі, не допускав. До чого веду? Тому, з точки зору постать, яка, хай даже номінальна, буде вибрана, ми поки що не обговорюємо, як це і що ким, вона не повинна бути у кого-то викликати спротив. Технічний кандидат. Да. І от коли-то було опитування в РІСу, значить, там варіанти. Лично я поставив, але мені як-то це відомо, щоб в певній мірі це була і традиція, тривалий час, щоб представителя, то ли патріарх, то ли митрополит, тут трохи відмінний, в українській, як вона буде називатися, автокефальної, ну, самостійної помісної церкви, був ієрарх, назначений із Константинополя. В этом есть плюсы. Какого? Сподевания. На деякий час. Почему? Потому что, с одной стороны, нам надо, чтобы мы были свои, коль мы автокефальны, и мы не против, чтобы до відома ставить, але не в якому. Назначены, чи выбраны там, в Константинополе? Да. Можливо, тимчасово, да. Як фигура, яка не є подразлювальна или гратівлива для любої з конфесій, а любої з учасників. Філарет себе дискредитував як особистість, як особа, ну, політична, хоча особа, як організатора він неймовірно здібний. Йому вже... Ну, з владою, з Порошенка він там завжди, значить, на парадах, це політично дуже... Певна частина його... Да, певна частина, дуже політизувався. Певна частина його звинувачення, його адреса з Московської церкви абсолютно має під собою основу. Там щось з жінками було, там то ли дружина була, це був факт. Там керувала його матушка, яка повинна була і любити відсутна фізично, і любити в монастирі. Бо любой архієрій – це, в першу чергу, так званий монах. Так званий. Чому? Монах, він же в монастирі. Він целібатник, він бере безшлюбя. Якщо от, як у нас покійний патріарх Дмитрій, царство йому небесне, вот. Он, коли стояло питання, що його вибирали, він був протоїрей, він не був архієрій. Він взяв монаший чин, його дружина взяла монаший чин і в монастирі жила, поки він не помер. Оце є рішення. Людина жертвувала, він і його родина. Вот.
в повсякденній її не буде. А от дійсно елементи адміністративної політики, він прекрасний організатор. Ну, керність. Сволоч неймовірна, але адміністратор не заперечує. І себе обласкав, і народу дав, не пнеся. Скамеечки получили, получили. Клюпи получили, да. Не важно, що на Шевченка 100, сколько там недавно цифри були, сколько там 200 з чим-то мільйонів. Один ушло. Туалет мільйон. А на что-то вот недавно нужно на было. На тепломережі. Да, на тепломережі в два рази менше. Да. А там втричі. От в моїх квартирі, де я зараз знімаю, тільки позавчора воду. А я йду на роботу в 20-ту поліклініку на Москву приїхав, а там будинок старий, такий сімповерховий, там розрито і лежать труби, які по довжині максимум третину той візі. Тобто, к чому веду? Ну, це так, отвлекся, проба наболевши. Поэтому... Дату об'єднавчого собору юридично должен назначить Вселенський патріарх. Він орієнтується по обставинам, тому що обставини міняються. Там вибори є? Вибор. Московські, скільки архієреїв прийшли до зустрічі Порошенку? Бо, а їх скільки? Почти 90. Вот. Этот факт, факт. Коли він запрошував, він очікував на таке, він не ожидав. Він мог понять, думав, третина, половина йдеться. А тут хитрий ход. Москва теж не дураки. Вони віками отработані не хуже Рима, не хуже Грека. Ну, хоча свої уявлення ідеологічні. І тому ось ці от по ходу процесу обставини, вони на ходу вимушені вирішувати. Да. Ну, зустріть, будь ласка. Прийняли. А 7 хвилин ряд пройшло, більше не дадуть. Ні. Регламент. Прогнозуйте один процес. Все, прийняли, Українська православна церква є, предстоятеля обрали з Константинополя, з України, неважливо. А от тут уже сподівання. Як наші брати московські? Так, да, поведуть себе. Там можна прогнозувати. От тут, як тільки буде вибраний предстоятель, там зі своїми, там, можливо, грехами, но а от тут почнеться цікавий процес, який в великій мірі залежить від стійкості так. держави. 100%. Якщо є зброя, якщо є човги, танки, ні. ніхто на нас так. не піде. Ні, якщо ні, влада ніяка, зрадницька, всі підуть, полізуть як щури. Історично, по великому рахунку, історично, вообще-то, алгоритм був, вибирали или назначали, вот, і імператор, тобто світська влада, затверджувала. Тобто останнє слово про затвердження посади представителя, тобто особи представителя, споконвіку було йдеться. І цей момент, як би ми, вибачайтесь, вибирайте якийсь режим, модус, або тот, або тот. Тому цей процес обіцяє до листопада, до кінця, а то й до грудня. Дату, от орієнтовно, хто-то там сказав, 22-го. Ну, дачу в 22-го. Да, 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 Коваленко сказав, який как бы, вже і не московський, і как бы, ще своєї церкви рисує. Вот. Ну, как бы, особенно не. Ну, інтелектуал, хороше слово. Да, да. І потім последняя фраза. Тому цей процес... Я перепрошую, просто думав, що... Дякую. Слава про нього не вмер, слава про нього не поляже, і до нині, і до віку, і до скінчення світу. Амінь. Дай же Боже миру християнському, народу українському і вам, всім головам слухавши, от сьогодні всім на здоров'я, щастя, на много літа. Яка називається храм Святого Миколая Годника Чудотворця, села Мурафа, Української автокефальної православної церкви, Харківсько-Полтавської єпархії, Вселенського Константинопольського патріархата. Всі ці складові були і постійно, якщо хто звернув увагу, прописані. Бо ми не соромимось жодного моменту, який визначає нас. А пам'ятала, що Мурафа – це в першу чергу та колиска тих творчих скарбів, які тільки можуть бути в народі, які, не дивлячись на свої скромні
сили фізичної був велетнем, бойцем, бо могутніше слово, мабуть, тому і було страшно для влади, яка його знищила, як і знищила інших, які служили і словом, і музикою народу. І продовжуй, бо це дуже важливо, що є послідовність для тої людини, яка є гордість нашого краю. Слава Ісусу! Навіки!